Вітаю. Час новини на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про події середи далі у випуску. Кабмін обмежить ціну на газ для населення на час карантину на рівні 6,99 гривень за кубометр. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Засніжило, замело. Як на Дніпропетровщині ліквідовували наслідки негоди? За 10 чи 20 хвилин із січня в Україні впроваджують нові критерії реагування швидкої допомоги на виклик. Перші цьогоріч старти і знову перемога. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих знову довела, вона найкраща. І щедрують, і ворожать, і презенти дарують. Як у старий новий рік приготувати святковий пряник власноруч, радить відкритий. І про це та інше більш детально. Кабмін обмежить ціну на газ для населення на час карантину. Лакетне паливо вартуватиме 6 гривень 99 копійок за кубометр. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Це означає зниження сум у платіжках українців більш ніж на 30%. Прем'єр доручив підготувати проєкт постанови Кабінету міністрів про державне регулювання цін на газ під час карантину або ж до кінця цього опалювального сезону. Шмигаль наголосив, це рішення не означає, що Україна відходить від ринкового регулювання ціни на газ. Але оскільки зараз надзвичайна ситуація через ковід і люди отримують обмежені доходи, в країні на певний час запровадять державне регулювання цін. Деякі облгази сьогодні вже продають газ для побутових споживачів по 10 гривень і навіть вище. Це суттєве зменшення майже на 30 і більше відсотків для українців в ціні на газ. Окремо треба зазначити, якщо нічого не робити, то вже в наступному місяці ціна на газ для побутових споживачів може зрости до 12 і вище гривень. А тим часом Верховна Рада та антимонопольний комітет розбираються, чи доцільно збільшуються комунальні тарифи. Зокрема, зараз вивчають, чи справедлива вартість доставки блакитного палива. Якщо знайдуть порушення, антимонопольний комітет зобов'яже Національну комісію, яка регулює комунальні тарифи у сфері електроенергетики, виправити ситуацію. А ось у Верховній Раді вже зареєстрували постанову, яка рекомендує Кабміну повернути пільговий тариф на електроенергію для населення за перші 100 кіловат на годину, тобто 90 копійок. А ще радять скасувати абонплату за газ для споживачів, які власним коштом побудували газові мережі для постачання газу в населені пункти, де вони проживають. Десять хвилин чи 20 із січня в Україні впроваджують нові критерії приїзду швидкої допомоги на виклик. Кабмін схвалив їх торік, наприкінці грудня. Тепер дзвінки розподілятимуть на екстрені, критичні, неекстрені та непрофільні, зважаючи на стан пацієнта. Від цього залежатиме і стрімкість прибуття медиків. Які тепер нормативи та як їх визначатимуть, Юлія Демченко з'ясовувала. Морози чи спека, заноси чи калюжі, свята чи будні – неважливо. Дар'я Кацаруба, лікарка швидкої, вирушає на виклики, незважаючи ні на що. Каже, після новорічних свят побільшало постраждалих у ДТП. Людей, які отруїлися сурогатним алкоголем, у багатьох ускладнилися хронічні хвороби. Отже, роботи вистачає. Саме складне – це критичні визови, це дорожньо-транспортні перешкоди, кровотечення, повішення. Тобто всі надзвичайні стани. За ними слідують нарушення мозкового кровообращення, острі інфаркти міокарда, гіпертонічні кризи. Невдовзі усі виклики швидкої розподілятимуться за чотирма категоріями: критичні, екстрені, непрофільні. Визначатимуть їх, зважаючи на стан пацієнта. Так вирішили у Кабміні. І в залежності від цих категорій змінюватиметься і час, необхідний для прибуття карети швидкої. За 10 хвилин медики мають приїжджати на критичні випадки, на екстрені – за 20. Незначні затримки можливі лише за несприятливих погодних умов. З 1 января вступила в силу нова постанова Кабінету міністрів 1271 від 16 декабря. Що в ній змінилось? Немножко помінялись критерії визовів. Добавились критичні,
и непрофильные. То есть раньше были экстренные и неэкстренные, сейчас критические, экстренные, неэкстренные, непрофильные. У центральній оперативній диспетчерській щодоби отримують майже 2000 викликів. Телефонують з усієї області. Фахівці проводять опитування, інформацію передають лікарям, а ті у свою чергу готуються до виїзду. Вже 5 років на зв'язку фельдшерка-диспетчерка Наталія Пилипенко. Вона не тільки відповідає на дзвінки, а й консультує хворих, радить, до яких фахівців краще звернутися по допомогу. Болять сустави, це непрофільний визов скорої допомоги. Такі визови скорої допомоги теж не виїжджають, тому що, допустимо, якщо там травма ноги, то да, це визов скорої допомоги. А якщо у бабушки, яка 80 років, у неї болить ця нога вже давно, то це потрібно звертатися спочатку до сімейного лікаря. У надзвичайній ситуації описати симптоми та травми постраждалого, розповідає Наталія Пилипенко, абоненти можуть не завжди. Інколи доводиться з'ясовувати хоча б головне – адресу. Утім, деталі необхідні, кажуть лікарі. Є певний перелік обов'язкових запитань. Буде низка наказів Міністерства охорони здоров'я, якими будуть прийняті протоколи диспетчеризації. Тобто наш диспетчер, який є фельдшером за освітою або медичною сестрою за освітою, він буде задавати запитання досить прості, на які може бути однозначна відповідь, і диспетчер буде приймати рішення про категоризацію цих викликів. Тобто будуть протоколи диспетчеризації і будуть протоколи госпіталізації маршруту пацієнта до лікувальних закладів. Нововведення аж ніяк не ускладнять роботу, запевняють лікарі. Навпаки, допоможуть розподіляти виклики таким чином, щоб швидше допомагати тим пацієнтам, хто потребує цього найбільше, а отже, мінімізувати смертність. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Майже весь ковідний фонд, 89%, вже використали на боротьбу з пандемією. Про це свідчить звіт Міністерства фінансів України. Всього у 2020-му держбюджет передбачив на це 72 мільярди гривень. Також на охорону здоров'я витратили майже 19,5 мільярдів гривень із загального фонду державного бюджету. Найбільше грошей, кажуть у Мінфіні, пішло на підвищення надбавок та доплат медпрацівникам – 5,5 мільярдів. Крім того, кошти витрачали на придбання апаратів ШВЛ, на забезпечення лікарень киснем і сучасним обладнанням, реконструкцію і будівництво медзакладів. У 2021-му в Україні змінилися стандарти лікування коронавірусу. Лікарі відзначають, суттєвих відмінностей від попереднього протоколу надання медичної допомоги немає, є доповнення. Зокрема, сьогодні пацієнтів із перебігом COVID середньої тяжкості та легкими супутніми патологіями рекомендують лікувати амбулаторно. Окрім цього, ПЛР-тестування можна тепер здати і в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Раніше у нас були мобільні бригади, які відвідували пацієнтів вдома або за адресою надання медичної допомоги та брали ці маски назофарингіальні, то на сьогодні це покладено на амбулаторну поліклінічну допомогу і це виконують сімейні медсестри та сімейні лікарі в амбулаторних умовах та у разі необхідності за місцем фактичного проживання пацієнтів. За попередню добу в нашій області одужало вчетверо більше людей, ніж захворіло. На Дніпропетровщині виявили 105 нових випадків коронавірусу. Найбільше інфікованих знову у Дніпрі та Кривому Розі. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. При цьому 470 мешканців недугу подолали. В Україні за попередню добу хворобу діагностували у майже 6,5 тисяч людей. Складною залишається ситуація у столиці, Запорізькій та Одеській областях. І ковід потроху, але знов шириться країною. Тому вчора ввечері міністр охорони здоров'я Максим Степанов в ефірі одного з телеканалів наполягав на доцільності продовження локдауну після 24 січня. Проте вночі очільник МОЗ передумав і зранку на брифінгу вже не піднімав цієї теми. Позиція Міністерства охорони здоров'я залишається незмінною. Вони мають діяти до 24 січня включно. Так, як це було передбачено постановою уряду від 9 грудня 2020 року. І жодних рішень щодо припинення цих обмежень раніше встановленого терміну, визначеної дати, ми не підтримуємо, ми не вносили. І ми вважаємо, що вони саме цей термін, ці 16 днів, посилені карантинні обмеження повинні діяти.
Мінкульт також проти. Очільник відомства Олександр Ткаченко заявив, вони не підтримують продовження жорсткого карантину. За його словами, це нанесе непоправної шкоди сфері культури. Непереливки також буде малому та середньому бізнесу. Міністр наголосив, заклади культури суворо дотримуються встановлених обмежень, тому якщо уряд підніме питання про продовження локдауну після 24 січня, Міністерство культури виступить категорично проти. Будуть нові. Всесвітня організація охорони здоров'я попередила про появу нових штамів коронавірусу. Фахівці пояснюють це високими темпами розповсюдження хвороби. Чим більше поширюється вірус, тим більше можливостей у нього з'являється, щоб змінитися. Тому нинішні стрімкі темпи означають, що нам варто очікувати появи нових різновидів, йдеться в повідомленні ВООЗ. Зокрема, новий британський штам COVID виявили вже в 50 регіонах світу. З початку пандемії на планеті COVID-ом заразилися понад 92 мільйони людей, померли майже 2 мільйони. Ми довго були в передчутті справжньої зими. Ось нарешті Дніпропетровщину засипало снігом. На дороги області виїхала техніка, аби розчистити автошляхи. Як це відбувається, більш детально розкаже заступник начальника обласної служби автомобільних доріг Олександр Коломійцев. Доброго Олександре, дня. Я вас вітаю. Тож скажіть, будь ласка, скільки кілометрів доріг треба розчистити і на які перші ділянки виїхала техніка? На балансі служби автомобільних доріг знаходиться 3 тисячі кілометрів доріг. Це територіальні, регіональні, національні та магістралі. А всього у нас на балансі 3 тисячі кілометрів. Ну, скажу, що відверто, що у нас техніка працювала на всіх ділянках, тобто сніг почав, погодні умови були змінені по всій території Дніпропетровської області, тому техніка працювала на всіх напрямках. Щодо експлуатаційного утримання, у нас знаходяться бази по кожному регіону, і на цих базах заздалегідь було завезено і посипний матеріал, і паливо, і була техніка. Тобто, як тільки було погіршення погодних умов, техніка вийшла працювати на всіх ділянках. Всього на ранок було розчищено 1300 кілометрів. Чи значна кількість опадів випала за минулу добу? Це було очікувано, тобто ми знали про погіршення умов, тому ми заздалегідь попереджали і на страниці нашої служби, щоб водії були обережніші щодо виїзду вночі по області. Є якісь дані, де засипало снігом найбільше в області? Ну, окремо не треба виділяти, бо ми не допустили колапсу, і у нас зараз не на одній ділянці не було заторів чи якихось недоліків. За ніч у нас було звернення, 100 звернень громадян до нашої гарячої лінії щодо погіршення погодних умов. Але вони були такі несуттєві, тобто це було інформування населення щодо змін. Скільки одиниць техніки працює на дорогах області, якої саме, і потрібна, можливо, була десь особлива техніка? Ну, у цей період у нас було задіяно 117 одиниць техніки, і додатково не потрібувало залучення, але ж ми завжди готові щодо погіршення погодних умов і усилити роботу тої техніки, яка була вже, яка працювала на дорогах. Тобто, я так розумію, що якихось особливих там ділянок, найпроблемніших таких не було, і ви до примх погоди подальших готові? Буде ще погіршення погодних умов, тому я звертаюся до наших водіїв, щоб вони були готові до виїзду і без оперативної необхідності не рухалися по дорогам у період погіршення погодних умов, а також мали запас і палива, а також зарядні пристрої. У нас працює диспетчерська служба, я можу нагадати, телефон це 095-209-7090. В оперативному режимі можна звернутися до наших диспетчерів, можна надіслати смс-повідомлення, а також свою геолокацію. Якщо щось сталося у дорозі, ми оперативно реагуємо на ці звернення і разом з нашими службами оказуємо допомогу. Дякую, Олександре, що завітали до нас на відкритий сьогодні. Дякую, що запросили нас до своєї студії і що ми маємо можливість оперативно інформувати населення Дніпропетровської області щодо стану доріг.
Нагадаю, сьогодні у нас в студії був заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Говорили про розчистку доріг регіону від снігу. У Дніпрі ж комунальники вийшли боротися з наслідками негоди ще вночі. Спецтехніка та бригада робітників розчищали дороги та тротуари. Однак городяни зізнаються, попри це долати замети та діставатися до роботи сьогодні було вкрай важко. Подробиці далі в сюжеті. Одними з перших боротися зі сніговими заметами вийшли рятувальники. В обласній службі надзвичайних ситуацій кажуть, вже о 3-й ранку до них надійшов виклик. У сніговому полоні опинилася швидка. Чотири особи були всередині, також там знаходились породілля, які їхали до пологового будинку. Було звернення до нашої служби, виїхали оперативно пожежно-рятувальний автомобіль за допомогою буксировочного тросу, витягнули замету в швидку медичну допомогу, там приблизно 20 хвилин надавалась допомога і далі вчасно була доправлена породілля. Нічний снігопад позначився і на ранкових планах водіїв. Дніпрянин Олександр каже, першим, що довелося зробити зранку – взятися за лопату. Ось цю відкапував, ось це стояло тут, а це в гаражі, тому, слава Богу, не повезло. Ну, прийшлося гараж відкапувати. Тут, як говориться, нікуди без добра. А ось дніпрянка Ірина ледь не запізнилася на роботу. Розповідає, намагалася обрати оптимальний шлях до середмістя. Тут пробки були, були аварії, тому я поїхала на час позже, щоб как бы, менше. По правді у нас була тянучка. Дорога була почищена, але не дуже. От в якихось містах як-то странно. Була слякоть така на дорогі. От новий мост був почищений дуже класно. Жалілися і пішоходи, мовляв, дістатися куди-небудь завдання зірочкою. Пол шостого трамваї не ходили, але було більше маршруток. Так добрався на роботу. Є проблема з погодою, особливо от в районі Леніна вулиці. Ми там так пройти не змогли. Не розчистили там, да? Не розчистили, да. З паруса їхала в центр. Вот. Ну, не знаю, не смотрела по часам, но довго. На визволення міста із снігового полону зранку направили майже сотню спецмашин, повідомили у міськраді. На тротуарах сніг відкидали мінітехніка та бригади комунальників. На дороги висипали понад 1500 тонн комбінованої суміші, 96 тонн солі та 130 тонн піску з сіллю. Особливу увагу приділяли мостам, автошляхам, підйомам та спускам. Більше досталося лівому берегу. На сьогоднішній день роботи продовжуються. Все дороги в городі проїзні. Просим граждан без острої необхідності не виїжджати на транспортних средствах в город. І погода нас ще випробуватиме, кажуть метеорологи, щонайменше 3 дні. Ми очікуємо хмарну погоду без істотних опадів на дорогах. Ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура в області вночі від 3 до 8 морозу, в день від 0 до 5 градусів теж морозу. 15 січня збережеться ймовірність невеликого снігу, на дорогах ожеледиться. Тим часом, поки одні дніпряни нарікають на негоду, інші радіють снігопаду. Так, на вулиці Велика Діївська у Дніпрі працівник одного з СТО зліпив зі снігу 4-метрового крокодила. Від коментарів на камеру скульптор-аматор відмовився, однак зізнався, на створення рептилії витратив аж 3 години. Інна Таранець, Олександр Вернигоров та Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий». Допоможіть повернутися додому. У новорічні свята загубилося багато домашніх улюбленців, а все через фейерверки, метушню та вибухи петард. Гучні звуки, яскраві спалахи страшають тварин, говорять у зооконтролі. Дезорієнтовані та налякані, вони тікають і потім не можуть знайти дорогу додому. За новорічні і різдвяні дні до притулку потрапили майже 20 пухнастиків та собак. Лише 8 з них повернулися до своїх власників, на інших чекає новий дім. Загалом під опікою працівників зооконтролю нині понад 100 собак та 5 котиків. Те животные, которые не найдут своих владельцев по каким-то причинам, они будут стерилизованы и перестраиваться в новый дом. Такая практика у нас есть. Из года в год у нас все больше и больше людей приходят к нам и выбирают себе друга четвероногого, поэтому их ждет пристройство в новый дом.
І до новин спорту. Виплати за досягнення. 77 спортсменів та тренерів Дніпропетровщини отримуватимуть у 2021 році обласну стипендію. Щомісячні виплати нараховуватимуть майстрам різних видів спорту. Серед стипендіатів – спортсмени, які вибороли ліцензію на участь у літніх Олімпійських іграх в Токіо, претенденти на участь в Олімпіаді, кандидати на участь в Паралімпійських іграх та Дефлімпійських іграх. Ще 12 преміюваних – це тренери. Провідні спортсмени та їхні наставники отримуватимуть щомісяця від 5 до 15 тисяч гривень. Знову на висоті. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих стала переможницею першого турніру року «Різдвяні старти». На змаганнях у Києві наша стрибунка у висоту повторила свій же національний рекорд у приміщенні. Взяла висоту 2 метри і 2 сантиметри. В'ячеслав Куліш знає більше. Усе геніальне, просто. Розбіг, відштовхування і висота підкорена. Легкоатлетка приземляється на мати під бурхливі оплески і овації. Так завжди у цьому секторі, коли стрибає дніпровська спортсменка Ярослава Магучих. Не було їй рівних і на змаганнях різдвяні старти. Усі висоти стрибунка взяла з першої спроби, а остання висота – 2 метри 2 сантиметри – стала повторенням власного національного рекорду у приміщенні. Починати новий сезон перемогою вже стало доброю традицією, зізнається Ярослава. От турнира очень хорошие впечатления остались, потому что я первый раз выступала на взрослых резвяных стартах, и это было очень круто. И у меня уже появилась такая традиция начинать свой зимний сезон в Украине, потому что в прошлом году я начинала свой зимний сезон во Львове, а в этом году в Киеве. Резвяні старти відкрили сезон для кращих українських легкоатлетів. Родзинкою турніру стали змагання зі стрибків у висоту. Суперницями Ярослави Магучих були подруги по збірній команді України Юлія Левченко і Ірина Геращенко. Саме вони і склали компанію Ярославі на п'єдесталі пошани. Приємно все-таки боротися з дівчатами нашими, тому що у нас міні-чемпіонат Європи. Дуже рада, що їх провели, оскільки зараз взагалі дуже мало соревновань. І на самом деле, коли закінчився літній сезон, ми вже ждали зимнього, тому що там було 5 чи 6 соревновань, і це було дуже мало. Турнір відбувся у столиці 9 січня, на другий день чергового всеукраїнського карантину через коронавірус. Тому всі спортсмени, судді та тренери дотримувалися встановлених протиепідемічних правил. В приміщенні перебували в масках і дотримувалися дистанції, а напередодні за 48 годин до стартів здали тести на ковід. Розповідає дніпровська стрибунка. Зі змагань Ярослава Магучих повернулася у піднесеному настрої. Однак про відпочинок найкраща легкоатлетка світу минулого року не думає. Знову наполегливо тренується у рідній Здюшор номер 3. Ми тренуємося вдома, і це не може не радувати домашній, скажімо так. Добре, що є умови, зараз зробили Здюшор номер 3, і там є і яма, і манеж хороший, тому тренуємося вдома і нікуди поки не збираємося їхати на збори. Наразі Ярослава Магучих отримала запрошення на 2 міжнародні старти в Італії і Словаччині. Один відбудеться вже наприкінці січня, інший – на початку лютого. А головний турнір зимового сезону – чемпіонат Європи у приміщенні пройде в березні у Польщі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У більшості регіонів України щедрують 13 січня. Цікаво, що щедрівки притаманні тільки українському народу. За нашими звичаями щедрують лише дівчата та, звісно, діти. До півночі вони мають обійти будинки, бажаючи щастя та добробуту господарям. А отже, 14 січня засівають зранку хлопці та чоловіки на щастя та гарний врожай. Команда «Відкритого» зичить всіх благ, навіть якщо у вашому домі не щедруватимуть та не засіватимуть. Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, щедрим вечором та хай щастить!